Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Трапляється і такий год, що на день по 7 погод, каже народна приказка. А чи має вона відношення до характеру четверга? У нас є 2 хвилини, щоб дізнатися. З вами весняний синоптикет, усім привіт! 18 березня у Дніпрі. Дощ, туман, низький атмосферний тиск і висока вологість. На градуснику 4-8 градусів тепла, а відчувається як плюс 3-7. Рятує те, що вітру майже нема, але і сонця теж небагато. На півдні регіону, у Марганці та Нікополі, дуже схожа картина. Дощити почне з ночі середи і потроху мороситиме цілий день. Температура повітря від 5 до 10 градусів тепла, атмосферний тиск нижче за норму. Вранці густий туман, уважніше на дорогах. Будь ласка. І мушу попередити, вночі почнеться потужна злива. До 10 мм води назбирається з 2-ї ночі до 8-ї ранку. У жовті води і Кривий Ріг четвер принесе, як і всім сусідам, дощу, туману і хмар від душі. Температура повітря 5-10 вище нуля. Південно-східний вітер буде надто слабким, щоб розігнати хмари. Дощу чекайте зранку і увечері. Після 20-ї години він буде рясний. Павлоград, Кам'янське і Новомосковськ. І про вас я не забув, але порадувати особливо нема чим. Дощити почне з ночі середи і цілий день погода буде плакати і хнюпитись. Не в гуморі березень та й годі. Температура повітря 4-9 градусів тепла і відчувається так само, бо вітер у ваших краях згорнувся клубочком і спить собі під колискову дощу. 19 березня – день Конона. Наш Конон не варвар, а городник. За легендою, цілитель з таким ім'ям займався ще й рослинництвом, тому його так і назвали. З 18 березня у народній пов'язана сила селена всіляких прикмет і приказок. Одна з них така – хто на Конона святкує, в того і город квітує. Господині в цей день обов'язково передивлялися насіння, а кожен, в кого є хоч латочка землі, хоч трохи порався, чи то грядку скопати йшов, чи то на озимі подивитися, а тоді город тобі щедро віддячить. Все і зійде, і вродить. Іншими словами, не лінуйтеся, і все у вас буде. З вами був знавець народних прикмет Синоптикет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!